Німеччина, Франція, Британія та Іспанія засудили знесення Ізраїлем палестинських осель у Західному Єрусалимі. Спільну заяву оприлюднила МЗС Німеччини на своєму сайті. Там наполягають, що руйнування будівель на окупованих територіях порушує міжнародне право та резолюції Радбезу ООН, а також шкодить мирному процесу між сторонами. Нагадаю, у червні Верховний суд Ізраїлю постановив, що палестинці своїм будівництвом порушують заборону на розвиток населених пунктів і дав їм часу до 19 липня знести усі новобудови. Однак ті ухвали не виконали. Тож кілька днів тому Ізраїль почав демонтаж.